зброя з Польщі, підтримка з Нідерландів, нові санкції від США. Друзі України продовжують допомагати. Чіпи страшніші за Swift. Сполучені Штати можуть відрізати РФ від імпорту мікропроцесорів. День бабака. Харківський Тимко III дав прогноз щодо весни. Що напророчив, розкажемо у випуску. Перші підсумки дня підбиваємо у випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. США готові надати Росії можливість перевірити військові бази НАТО в Румунії та Польщі на наявність крилатих ракет «Томагавк». Видання Bloomberg повідомило, Вашингтон поінформував Москву, що шукає шляхів зробити це, аби розвіяти побоювання Кремля, що таку зброю можуть використати проти РФ. Як зазначило Bloomberg, пропозиція спрямована на деескалацію ситуації вздовж українського кордону. У Вашингтоні наголосили, перевірка буде можливою лише після обговорення деталей із Румунією та Польщею. Утім, не лише жести доброї волі, але й подальші санкції обговорюють у Білому домі. Зокрема, там розглядають можливість блокування постачання напівпровідників до Росії, звісно, в разі її вторгнення в Україну. Стосуватиметься заборона поставок напівпровідників американського виробництва і тих, що виробляють компанії з інших країн. Видання Axios назвало їх новою зброєю та зазначило, що заборона на них, цитую, може завдати приголомшливого удару по економіці Росії. Термін «напівпровідників» в сучасному світі стосується не лише, власне, речовин, але й насамперед мікропроцесорів, які з них виробляють. Процесори нині широко використовуються в будь-яких пристроях – від військових комп'ютерів до побутових електрочайників. Найбільшим виробником та експортером чипів вважають Китай. Проте найновіші мікропроцесори останніх поколінь масово виробляють на Тайвані. Тамтешнім компаніям належить понад 54% світового ринку чипів. Далі в рейтингу виробники з Південної Кореї та США. Шляхи посилення кіберзахисту України мають намір обговорити в Європі представники Білого Дому. Заступниця радника адміністрації Байдена з питань національної безпеки Енн Нойбергер цього тижня відвідає Брюссель і Варшаву. Під час зустрічі із представниками ЄС та НАТО вона планує, зокрема, обговорити допомогу Україні у сфері цифрового захисту та в разі кібератак із боку Росії. Також Нойбергер наголосила, Білий Дім розглядає кіберпростір як іще один фронт потенційної агресії з боку РФ. Насамперед проти України. Серйозними наслідками у випадку нового вторгнення в Україну пригрозив Росії прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Заяву політик зробив у Києві під час зустрічі з президентом Зеленським. За словами Рютте, Нідерланди підтримують право України вирішувати своє майбутнє та здійснювати зовнішню політику без стороннього втручання. Глава нідерландського уряду підтвердив непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів на тлі агресії Росії проти України та нарощування військ РФ поблизу українських державних рубежів. Сподіваюся, що діалог дасть рішення. Якщо ні, тоді Нідерланди абсолютно чітко говорять, що подальша агресія РФ проти України матиме серйозні наслідки. В Європі ми працюємо в партнерстві зі Сполученими Штатами для того, щоб підготувати потужний пакет санкцій. Це важливий особистий візит, довгоочікуваний, адже востаннє лідер Нідерландів відвідував Київ 17 років тому. І своєчасний відбувається в ту мить, коли ми потребуємо допомоги, підтримки, саме солідарності всіх друзів і всіх наших союзників. У Польщі схвалили військову допомогу для України. Відповідне рішення ухвалив уряд країни. Київ отримає від Варшави протиракетні комплекси, амуніцію та боєприпаси. Також, за словами польського міністра оборони, Україні нададуть найсучасніше польське обладнання, зокрема, зенітно-ракетні комплекси «Перун». Вони призначені для ураження літаків, гелікоптерів та безпілотників. Британський прем'єр Борис Джонсон сьогодні телефоном поговорить із Путіним. Як повідомило видання «Гардіан», у розмові Джонсон має намір закликати президента РФ до деескалації біля українських кордонів та, цитую, «відійти від прірви».
Нагадаю, Джонсон прибув з офіційним візитом до Києва напередодні. Він провів перемовини з Зеленським і, серед іншого, заявив, Велика Британія наполягатиме на розширенні санкцій проти Росії. Для цього у тамтешньому уряді вже ухвалили відповідний законопроект. Заборони вдарять по економіці РФ, а допомогу Україні спрямують на енергетичну безпеку. Два порушення режиму тиші з боку противника сьогодні зафіксовано на сході. У напрямі Талаківки ворог відкривав вогонь із ручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів. Крім того, здійснили обстріл контрольного пункту в'їзду-виїзду Гнутове, що на Донеччині. Для обстрілу гуманітарного дорожнього коридору, що проходить через КПВВ, противник застосував безпілотний літальний апарат, із якого скинув гранату. Утрат вдалося уникнути. Українського прикордонника врятував особистий металевий жетон, що зупинив осколок гранати. В нагрудному кармані лежало посвідчення. Ось, і жетон так от пробило. І посвідчення зупинило. Було вигнуте з коска. Псевдомінування й далі дошкуляють Україні. Усі повідомлення виявляються фейками, але правоохоронні органи ставляться до них з усією відповідальністю, перевіряючи місця, про які надходить інформація. Паралельно Служба безпеки працює над виявленням телефонних мінувальників. І успішно. У Черкасах сьогодні замінували школи, а в обласному СБУ розказали, як затримали злочинців, котрі кілька днів тому повідомили про начебто заміновані школи. Підлітки робили замовлення на такі акції через закриті телеграм-канали, зареєстровані в Росії. Затримані зізналися в скоєному і пояснили, що робили це задля додаткового заробітку та розваги. Під час обшуків у підозрюваних вилучили комп'ютери та мобільні телефони, через які вони спілкувалися зі своїми кремлівськими кураторами і на які знімали фото замінованих об'єктів для звіту. Заклицілю знімав. Берте чот. Що? Дати відчот. Вони замовляли псевдомінування через закриті телеграм-канали, які країна-агресора використовує як один із інструментів для штучного поширення панічних настроїв на території України. За даним фактом, наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Стати на захист країни може кожен охоче, і тепер це зробити просто. Аби вступити до бригади територіальної оборони, військкомат не потрібен. Зробити це можна у спеціальному рекрутинговому центрі. Перший такий сьогодні відкрили у Києві. Там всі охочі можуть проконсультуватися і одразу на місці подати документи до оборонного гарнізону. Війська тероборони входитимуть до складу Збройних сил України. Їхнє завдання – захищати місто від ворога в разі вторгнення. Наразі в лави самооборони вже записалися тисячі киян. До них сьогодні, зокрема, долучився брат очільника столиці, колишній чемпіон світу з боксу у важкій вазі Володимир Кличко. Моя мотивація – це любов до моєї країни, любов до моєму місту Києву, любов моей дочери. И эта любовь меня мотивирует защищать нашу страну, защищать наш город. Поэтому сегодня я подал документы, чтобы быть в бригаде территориальной обороны города Киева. И наше завдання, достатньо короткі терміни, надати всю необхідну інформацію, зробити підготовчі курси, підготовку для людей, для того, щоб вони могли при необхідності також ставати на захист наших міст. Народного депутата Олександра Трухіна виключили з лав партії «Слуга народу». Про це повідомила голова поліцили Олена Шуляк. Таке рішення ухвалили після того, як журналісти оприлюднили ще одне відео аварії за участю депутата, що сталося 23 серпня минулого року поблизу столиці на трасі Полтава-Київ. На кадрах зафіксовано, як Трухін пропонує поліцейському хабаря та просить дозволити утекти. Нагадаю, внаслідок ДТП тоді постраждали шестеро людей. Політик стверджував, що він не був за кермом. У ДБР зазначили, слідство досі триває. Натомість генпрокурорка Ірина Венедіктова заявила, що тепер справу розслідуватиме НАБУ, адже йдеться не лише про ДТП, а й про інші можливі протиправні дії депутата.
Україна і Туреччина підпишуть угоду про зону вільної торгівлі. Відповідне рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні уряду. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, підписання угоди заплановане на завтра під час візиту до України президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Маємо на порядку денному дійсно історичне рішення. Мова йде про угоду про зону вільної торгівлі з Туреччиною. Ми інтенсифікували перемовини з нашими турецькими партнерами, аби угода відповідала інтересам українського бізнесу. Створювала можливості для нашого експорту, потенціал для модернізації українських підприємств. Загалом завтра планується підписати 12 міждержавних угод між Туреччиною та Україною. Річки Південний Буг та Дніпро готують до вступу до трансєвропейської транспортної мережі. Про внесення до міжнародної сітки нових маршрутів, якими перевізники курсуватимуть водоймами України, домовляються Мінінфраструктури та Єврокомісія. Найближчим часом сторони планують підписати угоду про наміри, а в Кабміні готують законодавчі ініціативи, аби наблизити річковий транспортний бізнес до євростандартів. Ну, а про інші економічні новини далі Оксана Тупальська. Українці зберігають під подушками готівки майже 600 мільярдів гривень та 94 мільярди доларів. На початок 2021 року на руках у населення було 558,5 мільярдів гривень готівкою. За рік кількість заощаджень українців поза банками у вітчизняній та закордонній валюті зросла на третину. Причиною такої запасливості фінансові аналітики називають політичну нестабільність та низький рівень довіри до банківської системи. Буханець хліба у роздрібних магазинах країни подорожчав щонайменше на 75 копійок. За даними аналітиків Мінфіну, пшеничний вагою 650 грамів за місяць підскочив у ціні з 25 гривень 20 копійок до 25 гривень 95 копійок. Це тоді, як торік купували у середньому по 20 гривень 46 копійок, тобто на понад 5 гривень дешевше. Нині у деяких супермаркетах ціни на традиційну буханку пшеничного хліба сягає 30 гривень. Виробникам картоплі в Україні не вдалося заробити на своїй продукції. У профільній асоціації переконують, усе, що вторгували восени та взимку, витратять на висадження у новому сезоні. А все тому, що гуртові ціни на коренеплід 3-4 гривні за кілограм. Щоправда, у супермаркетах із урахуванням націнок здешевлення картоплі покупці не відчули. Нині за кіло нефасованої бульби віддають від 7,5 гривень, а картоплю у пакетах купують по 15 гривень за кілограм та більше. Найдорожча – мита картопля у поліетилені, і ціна у мережах – 25 гривень. У розпал пандемії українці стали значно більше їсти меду. Рівень споживання солодкого продукту всередині країни побив рекорди за останнє десятиліття. Протягом минулого року у пасічників купили 60 тисяч тонн. І це вперше внутрішній попит перевищив обсяги експорту. Як розповів виробник меду Валерій Курейко, цьогоріч вдалося експортувати 57,5 тонн вітчизняного продукту. У межах України більшість великих виробників меду торгують онлайн, а деякі навіть користуються акціями від поштовиків, які частину замовлень надсилають покупцям безоплатно. Оксана Тупальська, новини, телеканал Інтер. У Кропивницькому стався вибух. У багатоповерхівці рвонуло приблизно о 16 годині на другому поверсі, після чого у будинку спалахнула пожежа. За попередніми даними, одна людина загинула, є постраждалі. Серед них двоє дітей, 13 та 8 років. З опіками їх оперативно доправили до лікарні. Постраждав також працівник газової служби. На місці працюють рятувальники. Ну а більше інформації вже у подробицях о 20 рівно. Смертельна аварія з маршрутним таксі сталася у Дніпрі. Мікроавтобуси з пасажирами протаранила вантажівка. На момент зіткнення в салоні перебували 10 пасажирів. Двоє з них постраждали, їх ушпиталили. Проте врятувати життя одного пасажира медикам не вдалося. За життя іншого борються лікарі. Попередньо він травмував ребра. За інформацією поліції, під час руху задню частину маршрутного таксі винесло на зустрічну смугу, що призвело до зіткнення з ваговозом. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Триває слідство. В рамках відкритого кримінального провадження будуть призначені відповідні експертизи.
Понад 35 тисяч нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 204 пацієнти померли, одужали майже 10 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Одещині та у Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. І вже захлинаються від потоку пацієнтів медичні заклади Черкас. Кількість хворих на ковід там стрімко зростає, а довжелезні черги та нескінченні дзвінки стали буденністю. Чи витримає таке навантаження медицина, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Такі довжелезні черги до реєстратури в другому Черкаському центрі первинної медико-санітарної допомоги чи не щодня. Потрапити до сімейного лікаря майже нереально, скаржиться пані Лідія. Тому, аби отримати консультацію, жінка ще зранку зайняла чергу у кабінет невідкладної допомоги. Спиталася в реєстратурі, мені відповідають, що тільки аж на 8, по-моєму, сказали число, а в мене зараз є проблема. У цій черзі пацієнти з симптомами ковіду і з іншими хворобами. Пана Віталія ситуація не дивує. До сімейного лікаря він записався ще тиждень тому. Як я захворів, щоб попасти мені до лікаря, до сімейного, треба записатися до його, поки я ще здоровий. Заступник директора центру пояснює, із новою хвилею пацієнтів побільшало в рази. Людей медик просить зайвий раз не приходити до поліклініки, а записуватись на прийом через диспетчерську. Однак там обидва телефони вперто мовчать. Щоб з'ясувати причину, спускаємось із заступником до диспетчерської. Постоянно красна кнопочка горить, постійно беремо трубочки, абсолютно. А номера, вірні набирали? Так, ті, що на сайті. Швидка допомога, центральна диспетчерська. На відміну від поліклініки, телефони в центрі екстреної допомоги не стихають ні на хвилину. Пані Валентина каже, бригади фізично не встигають закрити всі виклики. Якщо раніше в нас було до 1000, 1700, до 1000, то зараз ми маємо 2000 викликів за добу. 40% усіх дзвінків – це виклики зі скаргами на температуру, нежить чи головний біль, кажуть у диспетчерській. Окрім цього, ще й сімейні лікарі додають роботи швидкій. Це дуже багато у нас викликів до пацієнтів, які або не змогли до сімейного лікаря записатись і потрапити. А є випадки, коли сімейник радить звертатись на швидку допомогу. Ситуація справді напружена, констатують в обладміністрації. Нині Черкащина швидкими темпами наближається до піку захворюваності. Навантаження на медиків шалене. Проте із чергами та необґрунтованими викликами швидких обіцяють розібратись. Ще раз пропрацюємо з містом Черкаси департамент. Відпрацюємо ще раз, щоб вони зменшити кількість цих черг. Та от зменшити кількість хворих навряд чи вдасться. За прогнозами медиків, уже з наступного тижня Черкащина може опинитись у червоній зоні. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Офіційна статистика твердить, що на сьогодні понад 30 мільйонів українців вакциновані проти ковід. Втім, офіційні цифри можуть бути хибними, адже деякі медики вносять у бази неправдиві дані. Одну таку лікарку, яка щомісяця заробляла півмільйона гривень на фальшивих ковід-сертифікатах, затримали в Ужгороді. Схему викрили співробітники СБУ. За 3,5 тисячі гривень лікарка вносила в електронну систему охорони здоров'я e-Healthy неправдиві відомості про вакцинацію. Ну, а крім того, видавала пацієнтам паперові сертифікати про вакцинацію без проведення щеплення. Шукати клієнтів в медиці допомагала партнерка. У такий спосіб зловмисниця підробляла щомісяця майже 100 медичних документів. Наразі обом зловмисницям оголошено про підозру. За частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. А от у закону слухняній Норвегії більшість ковід-обмежень скасовують. З такою заявою виступив тамтешній прем'єр-міністр Йонас Гадстере. Рішення він пояснив тим, що навіть якщо в Україні відбудеться сплеск захворюваності на коронавірус, це навряд чи поставить під загрозу норвезьку систему охорони здоров'я. Через це в Україні знову відкриються парки, ігрові зали та атракціони. Без обмежень запрацюють усі заклади, де раніше була лімітована кількість сидячих місць для гостей. Віддалений режим роботи більше не обов'язковий, а в закладах освіти скасовують правила соціальної дистанції. І зрештою, туристам при в'їзді до Норвегії більше не потрібно буде здавати тест на ковід.
Так звані зелені паспорти для відвідин громадських місць скасувала Грузія. В уряді заявили, що на тлі зростання захворюваності система таких перепусток виявилася неефективною. Мовляв, омікрон усе одно швидко поширюється, а перебіг хвороби неважкий. У Грузії сертифікати діяли 2 місяці. Зелений статус передбачав наявність щеплення або негативного тесту та надавав можливість відвідувати кіно, ресторани та гірськолижні курорти. Канада поступово долає омікрон. Головна санітарна лікарка країни Тереза Там заявила, що канадці вже досягли піку інфікувань цим штамом і надалі кількість заражень піде на спад. Усе завдяки запровадженню карантинних заходів. За даними канадських науковців, омікрон, попри більшу заразливість, не призводить до зростання шпиталізації. Естафета олімпійського вогню стартувала у Пекіні. Факел засвітив віце-прем'єр китайського уряду Хань Джен. Першим факелоносцем став 80-річний ковзаняр Ло Джихуань. У 1963 році він став першим китайським чемпіоном світу у зимових видах спорту. Стартувала церемонія від південних воріт Олімпійського парку, після чого продовжилася біля арт-парку Шоуган. Це на заході китайської столиці. Загалом в участі в естафеті візьмуть понад 1000 осіб. Це люди різних верств населення, віком від 12 до 86. Років. До слова, цього разу саму естафету довелося скоротити до 3 днів через коронавірус. Компанія Ілона Маска SpaceX готується до рекордного старту. Сьогодні о 22:18 за київським часом планують вивести в космос 2 ракети Falcon 9 з різницею у 93 хвилини. Перший запуск – це частина секретної місії Національного розвідувального управління. Під час другого мають намір доправити на орбіту чергову партію інтернет-супутників Starlink. Якщо усе мине успішно, компанія поб'є власний же рекорд – 15 годин між запусками ракет. Ну а далі майже Бредбері. Кордон Сполучених Штатів патрулюватимуть робопси. Зокрема, вони охоронятимуть ділянки південно-західної межі країни. Роботів розробили інженери, які входять до підрозділу Міністерства внутрішньої безпеки США. Псів використовуватимуть у небезпечних зонах, аби не ризикувати життям прикордонників. Роботів оснащено датчиками, гаджетами та камерами. І здатні ці роботи в реальному часі передавати відео та іншу інформацію людям, які ними керують. Вага роботів на людей 45 кіло, а працювати вони, тобто роботи, зможуть як на асфальті, так і на траві. Також вони легко переміщуються схилами. Весна прийде. Чекати лишилося 6 тижнів. Але буде вона прохолодною. Це прогноз від харківського бабака Тимка III. Пухнастий синоптик прогнозує погоду вже 18 раз поспіль. За цей час у нього з'явилися як прихильники, так і хейтери. На біостанції відповідають, що Тимко не помиляється. Це погода мінлива. На які питання, окрім погодних, відповів Тимко, ще й чому такий він був невеселий, про це в сюжеті Світлани Шекера. На біостанції університету Каразіна сьогодні велелюдно. Журналісти і місцеві нетерпляче чекають, доки із льоху, де зимує байбак, малого віщуна винесуть на загал. Бентежна мить, і ось хранителька байбака дістає пухнастого гризуна з будиночка. Незважаючи на те, що Тимко не побачив свою тінь, весна буде досить нестабільною. Каже, що нас очікують температурні коливання. Весна прийде за розкладом, але буде досить прохолодно. І вже традиційно після прогнозу погоди ще одне запитання до Тимка. Цього разу байбаку запропонували обрати кращу страву антистрес для українців. На вибір виставили борщ із пампушками, сало та вареники із цибулею. І вибирає сало, Нині пухнастий синоптик не в гуморі, бо цієї зими овдовів. Тепер Тимкові шукають нову наречену, бо в нього поки що немає потомства. А продовжувати синоптичну справу треба. На біостанції, де мешкає Тимко, за останні 2 роки народилася лише 1 самка. І та для Тимка ще замолода. До того ж ще й родичка. Будемо виписувати, можливо, з-за кордону. Тіндер, так? Да? Це тепер називається байбачковий. Так що
Це можливо. Не дочекавшись закінчення свята, разом із фруктовим букетом Тимко III почимчикував досипати. А біологи вже серйозно просять відгукнутися всіх, у кого в домогосподарстві живуть байбакові самки, щоб створити нову родину і поповнити популяцію від недавно червонокнижних байбаків. Бо за останні 15 років її чисельність скоротилась у 15 разів. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харківська область. Такі в загальних рисах попередні підсумки дня. Остаточні рівно 20-й підіб'ють мою колегу у подробицях. Я прощаюся до завтра. На все добре.